12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Ситуація на фронті тривожна. Від ранку російські окупанти вже 5 разів відкривали вогонь. Один наш боєць поранений. Він в лікарні, стан середньої тяжкості. Гаряче у 5 районах окупованої Донецької області. Бойовики обстрілювали Водяне, Широкине, Павлопіль, Чермалик. Били із заборонених великокаліберних мінометів та стрілецької зброї. У напрямку Старогнатівки гатили з артилерії 122-го калібру. Львів урочисто зустрів з передової легендарну 80-ту десантно-штурмову бригаду. Бійці були на фронті 8 місяців, повернулися без втрат. Урочистості відбувалися на території військової частини. Бійцям вручили нагороди та відзнаки. Зустрічали воїнів рідні та небайдужі львів'яни з кульками, квітами та синьо-жовтими прапорами. Після довгої розлуки емоції не стримував ніхто. Далі на військових чекає відпочинок та відновлення боєздатності. Було дуже важко, але я знав, що мене чекають, тому десь це приносило якесь так надію, полегшення, що все буде добре. Я знаю, що чоловіку було важко, мені, мабуть, втричі. Тому що постійні думки, постійні переживання. Рада нацбезпеки та оборони на вечірньому засіданні запровадила санкції проти 15 фізичних осіб та 53 організацій. Серед них 9 людей вже під санкціями США. Під обмеження також потрапила установа з Росії, яка створила дубль сайту президента України і через нього поширювала віруси. Обговорили питання подвійного громадянства. Президент переконаний, держава повинна слідкувати, аби чиновники не були громадянами інших країн аж до звільнення, оскільки це може шкодити інтересам держави та загрожувати нацбезпеці. Тож нині уряд працює над змінами до антикорупційного закону. Згідно із ними, в деклараціях з'явиться новий пункт. Чиновники будуть декларувати, що вони є виключно громадянами України. Аналогічну інформацію повинні будуть вказувати у документах і так звані олігархи. І якщо Верховна Рада прийме закон про олігархів, вони так само мають заповнити цю декларацію і вказувати своє громадянство у разі наявності у них іншого громадянства. Кількість жертв стихії в Німеччині зросла до 133. Загалом від повеней в Європі загинули вже понад 150 осіб. Вирує негода в Бельгії, Нідерландах, Франції, Швейцарії та Люксембурзі. У Нідерландах вода поруйнувала будинки та мости, триває евакуація. Найбільше постраждала провінція Лімбург, що на кордоні із Німеччиною. А там досі триває пошуково-рятувальна операція. Нагадаю, зниклих безвісти понад 1300. Місцеві не можуть оговтатися і повірити, що таке могло статися. Так багато людей померло. Не віриться, що люди можуть гинути в Німеччині через повінь, але все відбувалося так несподівано, так швидко. Рівно 7 років тому сталася катастрофа MH17, і світ побачив масштаби війни між Росією та Україною. Бойовики збили літак малайзійських авіаліній у районі села Грабове Донецької області. Загинули 298 людей – громадяни Нідерландів, Малайзії, Австралії, Індонезії та Великої Британії. Кремль свою вину не визнає. Суд розпочався у березні 2020-го і триває досі. Коли завершиться правосуддя, чи покарають винних і яке значення має ця справа для України, Люда Корнієвич розповість. Упав самоліт, все там валялось, і дітські ігрушки валялись, і людей там по полю вже мертвих збирали. Ну, це було дуже жахливо. Мешканці села Грабове на Донеччині згадують події 7-річної давності. 17 липня 2014 року неподалік нього упав літак. Він летів з Амстердама до Куала-Лумпуру. На борту було 298 людей. Усі вони загинули. Згодом стало зрозуміло, літак збили проросійські сепаратисти. У 2015-му це підтвердив звіт Ради безпеки Нідерландів. А журналісти-розслідувачі Bellingcat з'ясували, що установку вивезли з розташування російської бригади під Курськом. У березні 20-го почався суд у Нідерландах. І цю версію підтвердили численні записи розмов між бойовиками. Да, слушай, блядь. Алло, Ніколаєч, да. А куди нам эту красавицу грузить, Ніколаєч? Которую? Эту? Да, що я привез, я вже в Донецьке. Я о чем я думаю, да? М, которая? Да. БМ. Да, я понял.
Так. Кремль поширював різні конспірологічні теорії. Найзухваліше, що літак збила Україна. Однак у 2020 році суд затвердив єдину версію, за якою Боїнг упав унаслідок ураження ракетою з установки «Бук», привезеної з території Росії. Кількість доказів величезна. Є чимало уламків ракети від «Бука», які знайшли на полі. І вони зуміли проаналізувати склад фарби на уламках літака і порівняли їх з фарбою на ракеті «Бук». Тож це дуже сильний доказ. Четверо підозрюваних у справі – це росіяни Сергій Дубінський, Ігор Гіркін, Олег Полатов та українець Леонід Харченко, який був командиром розвідувального батальйону ДНР. Усі підозрювані свою вину не визнають і в суд не з'являються. Олег Полатов єдиний найняв адвокатів, але експерти у цьому вбачають стратегічний крок Кремля. Його захисники постійно затягують справу, подаючи значну кількість клопотань. Це така стратегія російської сторони. Очевидно, їм треба було отримати доступ до справи. Через саме цього адвоката з'являлися цілий ряд клопотань і таких, я би сказала, висувалися не дуже правдоподібні версії. На засіданнях постійно демонструють нові докази. Цього року заслухали записи розмов, на яких бойовики детально обговорюють перевезення ЗРК «Бук». Також вперше оприлюднили покази свідків, які бачили або чули політракети у повітрі. Їх свідчення порівняли із висновками експертів і вкотре підтвердили, що ракету випустили з окупованої території. Немає сумнівів, що це зробила Росія. В інші версії у Нідерландах просто не вірять. Родичі жертв сподіваються, що справедливість таки восторжествує. Суду вирішувати, винні вони чи ні, але ми на це сподіваємося. До того ж, досі триває кримінальне розслідування, воно ще не готове. І також є кілька судових розглядів проти Росії в Європейському суді з прав людини. Тож так, я думаю, врешті правосуддя звершиться. Цей процес так само важливий і для України, аби довести зв'язок сепаратистів на Донбасі із Кремлем. Якщо суд у висновку вкаже на контроль Кремля над окупованою територією, це зможе допомогти у справі України проти Росії в Міжнародному суді ООН. Загальна картина полягає в тому, що у нас в країні відбувається не громадянська війна, а міжнародний збройний конфлікт. Дуже важливо розкрутити цей ланцюг наказів аж до Кремля. В офісі генпрокурора запевняють, Україна робить все, аби допомогти розслідуванню. Ми пильно слідкуємо за процесом та на запит нідерландської сторони надаємо все необхідне сприяння для розгляду справи в суді. 8 червня відбулося останнє судове засідання цього літа. Наступне буде у вересні. Окружний суд Гааги завершив демонстрацію усіх доказів. Попереду слухання родичів жертв катастрофи. Процес може зайняти роки, адже суддям потрібно ретельно вивчити усі докази, аби не припуститися помилки і не залишити винних безкарними. Люда Корнієвич, «Факти», ICTV. До 7-ї річниці катастрофи малайзійського Боїнга на телеканалі ICTV вийде документальний проєкт власного виробництва MH17 «Роки брехні». Автори аналізують потоки дезінформації та відвертої брехні, які поширює Росія всі ці роки, аби дискредитувати офіційне міжнародне слідство. Не пропустіть документальну картину 21 липня о 20:20. 23 людини постраждало в аварії на Рівненщині. Вночі перекинувся пасажирський автобус Київ-Вроцлав. За попередньою інформацією, водій з'їхав у кювет, уникаючи наїзду на пішохода. Потерпілі доставлені в Радивилівську та Бродівську лікарні. Троє постраждалих в реанімації, зокрема і пішохід. Двох прооперували. Загалом госпіталізовано 16 людей. Медики кажуть, стан більшості стабільний. В автобусі було 40 осіб. Усі обставини ДТП встановлює поліція. На Миколаївщині впав вертоліт Мі-2. Загинули пілоти, його помічник. Аварія сталася сьогодні біля села Зайве Миколаївського району. Після падіння гелікоптер охопило полум'я. За півгодини пожежу ліквідували. Вертоліт належав місцевій агрокомпанії «Меридіан Авіа Агро». Правоохоронці встановлюють подробиці трагедії. 591 хворий на коронавірус в Україні. Така статистика за минулу добу. Одужало трохи менше 700 людей, померло 16. Найбільше хворих у столиці, на Одещині та Дніпропетровщині. Радбез почав готуватися до протидії ж новим штамам Дельта та Лямбда. Не виключено, що уряд обмежить в'їзд в Україну із Індії, Росії, Білорусі та двох країн ЄС, які на засіданні РНБО не назвали. Також Україна посилить вакцинацію, хоча, як заявив секретар Радбезу, до 40% українців мають до ковід імунітет. Йдеться як про тих, хто перехворів, так і про щеплених громадян.
Столиці температура продовжує бити рекорди. Спека неймовірна. Не те, що люди, асфальт не витримує. Аби вберегти від псування дороги, столична влада другий тиждень не пускає в місто перевантажені фури. Факти вирушили до спеціальної лабораторії, аби перевірити, наскільки стресостійкі наші дороги. Детальніше в матеріалі Ольги Чайко. Тепловий режим, про нього говорять вже на під'їздах до столиці, а це означає, що задача патрульних – не пустити у Київ перевантажені фури. Продукти, які швидко псуються, і пусті автомобілі пропускаємо далі. Ми не пропускаємо ті, в яких навантаження більше 24 тонн і 7 тонн на одну ось. Водіїв просять постояти у тіні, поки температура впаде нижче 28 градусів. Доти у столиці їх не пустять. Василь засмучений, думав довести 21 тонну гіпсу із Березані до Хмельницького швидко, та доведеться чекати. Я гружений, сказали, вставай і все. То мухи кусають. Та я не знав, їхав собі та їхав. Така норма діє у столиці від 11 липня, коли почалася буквально африканська спека. Важкі авто, кажуть фахівці, нищать асфальт. Особливо небезпечні вони для старих доріг. Та ті старі дороги, вони, як правило, розраховані там ще на 8 тонн, на старі навантаження. Тобто ті дороги, які експлуатуються там 15-20 років. Дороги, які кладуть нині, більш стійкі до температур і ваги. Йдеться передусім про траси державного значення, де якість усе ж контролюють. Причому відповідальні підрядники та замовники перевіряють матеріали ще до того, як вони перетворяться на асфальт. У катках перегрів та аномальні навантаження. У цій лабораторії не просто знущаються над асфальтом, а імітують те, що відбувається на українських дорогах. Факти ексклюзивно пускають до лабораторії, яка нашпигована унікальним для України німецьким обладнанням. Тут можна не лише перевірити якість, а й спрогнозувати, як покриття вестиме себе наступні 5 років. Для цього апарат 10 тисяч разів, так би мовити, прокатає асфальт за високих температур. Він імітує рух транспорту по асфальтобетонному покритті, по суті, рух фури. Одна із найбільш затребуваних перевірок – як поводитиметься той чи інший вид бітуму, а це складова асфальту, під час спеки. За приклад, беруть найгарячіші Запорізьку та Херсонську області. Там, коли, там, наприклад, плюс 35, то асфальтобетонне покриття може там нагріватися до 60-65 градусів, якраз виникнення колійності. Також таблетку бітуму нагрівають до 64 градусів, а потім виписують рецептуру. Які інші інгредієнти, у яких пропорціях класти? Щоправда, таких лабораторій в Україні лише дві – у Києві та Харкові. А щоб дороги прокладали якісно скрізь, цього замало. Адже погода в Україні стає все більш аномальною, та й машин. А значить, і навантажень на дороги щороку більше. Ольга Чайко, Олександр Чесноков, «Факти», ICTV. А далі смачний сюжет із Чорногорії. Про особливості місцевої кухні славиться країна мідіями. Вони тут відрізняються великою кількістю м'яса. У бухті Которської затоки є понад 20 приватних господарств, де вирощують молюсків. А ще наша Катерина Рудешко завітала на виробництво прошутто. Гастрономічна Чорногорія. Далі у фактах. Власта – вправна кухарка і авторка кулінарної книги. Поласувати її шедеврами люди приїздять з різних країн світу. Сьогодні пощастило й нам. Дуже просто, але дуже смачно. Ви самі зараз побачите. Це не типовий рецепт приготування мідії. Такого ви не знайдете в ресторанах. Це мій авторський рецепт. Каже, 5 кілограм мідії вистачить на родину. Спершу їх треба добре промити і покласти чисті мушлі в каструлю. При підігріві вони відкриються і випустять морську воду. Варити потрібно прямо у ній, згодом додаючи прісну. Дивіться, які великі, як розкриваються. Фантастика! Лишень подивіться. Мідії в Чорногорії дешеві. Тут правлять 2 євро за кіло. Їх вирощують біля берега. Рідкісний для Балкан досвід чорногорці частково перейняли у хорватів. Нам дуже пощастило, адже з високогір'я спускається солодка вода, що перемішується з солоною в морі. І це створює ідеальні умови для вирощування молюсків. Чорногорські мідії відрізняються великою кількістю м'яса. Далі покладіть у каструлю рис, попередньо вимити у холодній воді. Додайте оливкову олію, петрушку та часник. Не завадить і трохи лимонного соку. А тепер додаємо трохи білого вина. Закрийте кришку та варіть на невеликому вогні, доки рис не розм'якне. Усе потрібно ретельно перемішувати, аби рис потрапив до мушель. І вже за 5 хвилин можна подавати на стіл. Страва зі смаком моря готова. Їдять таку страву руками просто з мушлі. Ми
А це Міско. Його сім'я вже 35 років робить прошуто. У маленькому селищі Чорногорії має ще й ресторанчик. От це сушоний прошут, от це сивотове. Прошуто з італійською перекладається як окіст, виготовляється з ніжок спеціально вирощених свиней. Міско натирає їх морською сіллю. Далі ніжки в'яляться не менше 6 місяців у спеціальному приміщенні, де підтримується певна температура та вологість. 4 місяці коптить, 2 місяці на вазухи. Континентальна і приморська. Півгода готове. На м'ясо впливає усе – клімат, особливості місцевості, порода свиней, їхній раціон, температурний режим і вологість під час в'ялення, а також термін дозрівання. М'ясо в результаті стає сухим, твердим і по-особливому пахне. От це велика ножка, і він так відрізає тоненько. Літо рожеві, ледь блискучі, тонкі скибочки прошуто подають до столу. М'ясо має інтенсивний смак, вишуканий і солодкуватий. До того ж, натуральна шинка – джерело білків. Також м'ясо багате на корисні амінокислоти та вітаміни. При його помірному споживанні покращується робота серцево-судинної, статевої і нервової систем. Такий бізнес, здавалося б, маленькому селі насправді дуже прибутковий, адже нині набирає популярності екотуризм. Туристи все частіше обирають відпочинок там, де немає ні зв'язку, ні інтернету. З Чорногорії Катерина Рудешко, Ростислав Чомко, Факти ICTV. І на цьому все. Підсумки дня дивіться о 18:45 із Оксаною Гуцайт. Бережіть себе. На все добре.